Грайливий, прудкий і тепер щасливий. Крихітне цуценя Олена знайшла на вулиці 2 місяці тому. Його разом з іншими собачатами просто викинули. Вони були дуже маленькі, я коли їх побачила, на ладошки вміщались. Їх було 6 і коли вони стали погибати, ну, на жаль, ми не встигли їх всіх врятувати, бо вони дуже, дуже різко, скажімо так, помирали. Песика ветеринари змогли виходити. Тиждень тому з лікарні його відпустили. Утім, він і досі лікується. За щасливу вдачу та лагідний характер собача назвали Сімбою. І тепер шукають йому родину. Йому там лікують печінку, препарати п'ємо. Потім у нас запланована прививочка. На вулицю не виходимо. Плануємо знайти йому дуже відповідальних, гарних господарів, бо ця дитинка вже перенесла дуже такі тяжкі моменти свого життя. І шукаємо тільки умови в квартирі або в домі, но не на вулиці. За детальнішою інформацією звертайтесь до рятівниці Сімби. Номер телефону на екрані.